когда просто человек сам выходит на сцену и рассказывает о ком-то другом, все равно он рассказывает и о себе. Починає далі працювати, а воно все роль вислизає, вислизає, і ти не можеш її схопити. Мені кажеться, ми вже соприкасаємося з поняттям вічності. Шукали фінал. Шукали фінал від злету до падіння. І навіть в інтонації, навіть і в музиці. Він хотів йому щось сказати, але він подумав, навіщо мені говорити? Ти сам повинен колись це зрозуміти. А можливо, ти ніколи цього не зрозумієш, то що я зрозумів в цьому житті. Хотів щось Крион, хотів щось сказати йому, а просто віддає йому білу парасок, символ влади. І все. Але тому фінал такий вийшов. Чим закінчить життя, наприклад, царедів, я сам не знаю, чим воно закінчиться. Але це вже така інша. Треба писати іншу п'єсу. Отакі були в нас мета така, і Струва дуже переживав. Він дуже переживає. Я люблю, коли видані шви, ідейні шви в спектаклях. Хочу збігати, але іноді це вдається, іноді не вдається. І мені тут один з замечательних знаходок, кажеться, фінал. Хоча, ну, казалось би, нічого особливого нету в ньому. Я пам'ятаю, коли я його представив трупі, яка зайнята в виставі. І ми так півгодинки він поговорив, то він так хвилювався, ніколи не думав, щоб так хвилювався, хто Стуро. І коли вийшли, в нього серце отак от. І він каже: Богдан Сільвестрович, я не облажався перед артистами. Я кажу: та ні, Роберт Робович. Я думаю, Бог, ага, кожний театр. Кожна нова трупа, кожна нова вистава для творця, а не для, так би мовити, ремісника. Це є ж якийсь новий крок. І він пускає себе в підсвідомість, а тільки в підсвідомості починається творчість. Так, син. Я тебе спас. Я врятував тебе. Яка ж біда зі мною мала трапитися? Не знаю! Знає той, хто дав. Напишу. А він ще живий? То вам. Очіві мене! То вам фінансам краще знати про це. Ні, он зараз, понимаєш, вже у тебе не знав. Зараз, якщо він уйде, його догонку, його пошлють цілий отряд. І виліз оттуда, справ. То вам фінансам краще знати про те. Вам это... Немножко вот... Да. То вам, фіванцям, краще знати про те. А страх это, да? Это как собака, знаете, когда лает. А, я отступаю. То вам, фіванцям, краще знати про те.
З Робертом Стурова працювати, ну це просто, як вам сказати? Крім того, що ти так багато вже років прожив на цій землі, і тобі здається, що ти багато чого знаєш в цьому житті. А коли ти зустрічаєшся з Робертом Стурова, то ти відчуваєш, що ти дуже мало чого знаєш. Але, як кажуть, вік живе, вік учись. Театри різні, вони сповідують естетику Роберта Стурова, який відкрив нові пласти сценічного втілення в світовому масштабі. А взагалі ця естетика треба було зрозуміти на початку, що це таке. Розумієте? Як воно виконується? От, було складно, це не так просто було для, розумієте, одні актори, тут йдеться навіть не про естетику. Одні актори можуть надаватися до цієї естетики Стурова, такої брехтівської, знаєте? А інші актори все своє життя, скільки б не працювали, вони не можуть вписатися в цю. Вони в іншій естетиці, вони потрясаючі, просто прекрасні актори, знаєте? А в цій ситуації складно було питання, але ми думаємо, що ми це... Що ми це в деякій мірі ми це подолали. Ця естетика мені дуже імпонує. Сам очевидно. Я сам! Я сам очевидно. Сам! Сам очевидно! Сам! Натихайте. Уже можна. Ну, естественно, это иначе не получается. Все-таки ты вкладываешь что-то свое. Потом, когда просто человек сам выходит на сцену и рассказывает о ком-то другом, все равно он рассказывает и о себе. Ну, нечего скрывать, что актеры, в общем-то, обнажают свою душу, и они занимаются каким-то стриптизом на сцене. Но не надо, конечно, не обязательно, чтобы, если играешь Ричарда III, убивать. Но все равно часть моего зла, она присутствует на сцене. И этим как бы и актер еще очищается. Я думаю, что показывая что-то плохое в себе, он сам распознает это зло в себе. От этого он становится лучше. Так, зрок моїх дістав він по териці, що відразу навзнак перекинувся і з повоза на землю покотився. Далі грає? Театр – це є логіка, ми розставляємо якісь акценти, логіку і так далі. Якщо це залишається на рівні логіки, так вона буде просто логіка. Логічний вчинок, логічне мишлення. А коли це логіка, це база, і воно кидається в підсвідомість, от тоді народжується таке слово, яке називається мистецтво. Як же це з рук чужих? Сяти. Міг так любити він. І ще так ніжно. Тому й любив чужеї, що бездітний був. Заткнись. А як же ти? Купив десь? Чи знайшов? В лісах під Кіфероном у яру знайшов! Та-там. З остановками надо йти. Ти що? Ти що, пастух? Я врятував тебе! А яка ж біда зі мною мала трапитися? Не знаю! Знає той, хто дав тебе мені! Подожди. Дав. Хто дав? В п'єсах грецьких авторів
Якщо герой мужчина, то мужской хор. Якщо героїня, допустим, Антигона, то обов'язково женский хор. Я здесь сделал такую революционную, шутя, конечно, революционную решение, что женский хор. Учитывая то, что это женщина олицетворяет мать, жену, любовницу, и мы знаем, что проблема тесно соприкасается с женщиной, с женским началом, то я, это была первая причина, что я заменил мужской хор женским. И второе, то, что в постсоветском пространстве я замечаю, что женщины, участвующие в каких-то процессах политических, очень проявляют большую активность. Людина на вершині влади. І він сам розслідує причину цієї чуми, яка напала на місто, тому що треба було знайти вбивцю Лая. І він сам це розслідує, не підозріваючи, що він є цьому причина. І він іде це до кінця. Трагічний кінець. Як тебе починають на тебе плювати, тебе починають це. Як ти людині видержав? Дзвоніть, о пітьма. Ай, яка прелесть. Там мене не сьогодні. Это какой-то вот там это что-то набралось, чтобы этот крик был бы. А то когда вот я хочу, чтобы он споткнулся перед финалом вот эта истерика. И когда он понял, что он на самом деле какой он себе приговор вынес, а только тогда он споткнулся. А похороните! А музика Гія Кенчелі – це взагалі фантастична музика. Большей частью происходит так. Сперва появляется какой-то музыкальный образ, и потом Роберт использует этот образ как бы в своих целях. Для меня он первым долгом музыкант. Вот по своим данным
он музыкант, и крупный музыкант. Не он сам играет на рояле, не потому что он сам, допустим, играл все прелюдии, фуги Баха, и не потому что он может сыграть, там, я не знаю, может быть, не до конца, но начало многих сонат Бетховена. Я сейчас говорю о другой стороне его музыкальности, о натуре, о том, что вот в каком-то определенном музыкальном образе он видит мизансцену. Мизансцену, которая меняет ход мысли его же на сцене. Его идеи для меня очень значительны. То, что я ему заказываю, допустим, музыку, я не говорю ему, какую я хочу музыку. Как, у нас уже какой-то язык, может быть, совершенно неясный для посторонних. И он понимает меня как бы не словесным, не вербально, а какими-то другими магическими взаимоотношениями. Хоч там закидають, наприклад, що він використовує музику, Гія Кончеллі, що в нього є якісь повтори такі, значить. Ну ви слухаєте Моцарта, ви ж не переплутаєте з Чайковським, правда? Він такий, це Стуро, це його школа. Якщо це є надзвичайно вдала знахідка, да? То чому б її не використати в інших спектаклях? В житті я дуже багато пізнав, дуже багато чого зрозумів через нього. Контакт у нас був просто дуже, дуже гарний, дуже такий толерантний. Якщо в мене вдавалася сцена, так він ходив і каже, ви мені все більше подобаєтеся. А якщо мені не вдавалося, він мовчав. Я, якщо він мовчить, я знаю, що це погано, що це не вдалося. Був у мене період, коли я був просто, я не знав, що мені робити. Ну просто елементарно. Роберт це бачив, але він такий чоловік дуже делікатний. І коли в мене вже вийшло в якійсь цій сцені, хоч чуть-чуть туди, в цю естетику, він каже, от зараз у вас вийшло, а то ви не знали, що робити цілий період. У вас такий був 2 тижні, я не знав, що, куди, як. А де він? Чи можеш? А де він? Чи можеш? А де він? Чи можеш ти докладніше розказати мені? Здається, що слугою... Чи-чи-чи. Здається, що слугою Лая звав собі. Ну, відчай був, звичайно, і певний період був, що я думаю, ну все, буде в мене провал. І так далі, і тому подібне. А потім десь через 2 тижні воно бах, і щось вийшло. Я зрадів і думаю, ну все вже, як кажуть, роль вже в кишені. Починає далі працювати, а воно все, роль вислизає, і ти не можеш її схопити. Ви теж, плохо, знаєте, заучити вдома, а заучити треба собі поставити якісь поняття. Это понятие. И потом приходит, а режиссер все говорит наоборот, и он не может уже сдвинуться. Если это мы это снимем, мелодраму, вот эту, и он скажет, учтите, сейчас у вас мама была жена там на этом, это, и вы будете вот так вот. Діти мої. Ну, це ужас. Ні. Фу. Діти, де вас подіти, в пічку запхати. Покришкою накрити. І взагалі кожна вистава, кожного разу, коли виходиш на сцену, не знаєш. Бо без натхнення нічого не відбувається. Іржвита, Мінісла Лукавого, підступного врага.
що одні лише на живі зрячі, а що ж довіщувати? Сліпи. А коли ти вічером правдивим був? І віщим словом ти наше місто перерекував? А що ти не прийшов, малотямущий Едіп? І місто це порятував. Режисер – це професія не гордих людей. Я з удовольствием приймаю їх якісь пропозиції. Ну, звісно, у мене існує своя якась ідея, я повинен її направляти, все время коректувати їх фантазію. Ну, як мені кажеться, я не диктатор. Репетиція – це є мука. Як хтось пише, що репетиція – любов моя, можливо, хтось, я дуже не люблю репетиції. Це мука, тому що ти шукаєш весь час. Тобі вдається, не вдається, ти поганий, це значить, ну нічого, не можеш думати в цей напрямок. Ти починаєш кричати, перекрикувати все це діло. Розумієте, психологія тобі там не вдається. Репетиція – це пошук, це процес. А процес завжди дуже складний. Йокаста? Що моя люба дружина? Чому ти мене із дому викликала? Послухай цього мужа і упевнися, у що бої віщання обернулися. Хто він такий? Що розповідає він? Він із Корінфа. Сповістив, що батько твій. Знай, напевно, вже в обіймах смерті він. Тільки ж вийми, чи ж мерить самості. Старому мерти невеликі тоді. А може, за тобі робе, і той за мною. Лише такого разі я вийду. Та ще ж і віку надто був похилого. То знаєш, напевно, вже в обіймах смерті. Як? Тим субити, чи у мене відславився? Старому вмерти невеликі труднощі. Нещасний. Просто патент. Випіць, когда ключик одному подойдет, там випіць за. Причем еще ваше производство, немножечко. Вот что-то все время волнуется. Все время побаивается, понимаете? Во-первых, когда она ему сказала, как он примет эту смерть.
Во-первых, он очень его и понаслышке так любит. Да, вот здесь, когда он от старости или от слабости, Старому... Старому умерти? Ну, это расплю. Невеликі труднощі. А може він умер від того за мною? Лише в такому разі я винен. Я можу там умирати. Та з ескізом? Лише в такому разі... Кунати був похилого. Нещасний. Це треба виключитися. Ага, хорошо. Да. А може він помер від туги за мною? Лише в такому разі. Нещасний. Он как бы... Вот, уже он должен как-то предчувствовать. Предчувствовать, да. Хорошо. Давид, ты? Что, расстреляли? Нет, кто он такой? Задержи его. Давид, ты? Что, расстреляли? Він не сходив. Ну, скажи честно, он сейчас в таком составе, что он может бросить. Что вы исповедали? Он исказил. Гостю, повтори мені це сам. Знаєш, що зараз в нормальному состоянні. Ще немножко. А от повтори мені це сам. Знай напевно. Вже в обіймах смерті він. Саша, ти вже тут. Ким субитий чи умер? Від слабості. Старому умерти невеликі труднощі. Увидзі, задам, Саша, звук іздай зажигання спички, знаєш. Да, і он увидзіл это. Пришел, ты встал, я отошел, сделал шаг назад и опусти голову. Голову. Так, понятно. Только вот эта фраза меня интересует, когда вы его спрашиваете после того, как он вам сказал. Богдан Сергеевич, когда вы его спрашиваете, там еще один момент, когда он может умереть от того, что вы от тоски к вам, да? А чего? Это еще все-таки он думает, что и там зачтется. Как там построено это? Значит, он сам умер. И лежит уже в могиле, а я своего. Не, вот здесь, когда его переспрашиваете. А, повтори. Он сказал, он умер. Сказал. Кем-то убитый или умер от слабости, или естественной смертью. А нельзя вот здесь его спросить это? Чтобы полностью снять отца убийства, он сказал, может быть, он умер от тоски по сыну, по мне, значит, там, Богдан... Да. Что сделано, вы поняли? Да, я знаю. Понял, да. Значит, первый раз я спрашиваю гостю, повторите сам мне. Он повторяет. Он повторит, подтвердит. Я кимось убитый, чи умер від слабости?
А може вмер від туги він за мною, лиш в такому разі винен я. Ну, нормально. Так, да, хорошо. То знаєш? Оглянитесь тут. Это лучше так. И еще раз выглянем, но уже лучше делаете. И еще не надо... Вот когда он откроет глаза, только там я понял, что он собирался плакать. А до этого я не знаю, что это значит. Вынесло его. Вот какое-то должно быть... Ну, хорошо сделаю. Вообще, я сейчас должен объяснять, как все режиссер. Костю, повтори мені це сам. Знаю, на... Вже в обіймах смерті. Куху. Вже в обіймах смерті він. А як? Від когось? Чи умер від слабості? Старому умерти невеликі трудності. А може він умер від туги за мною? Тогда скачив, челюсть попала что-то. Да не. Это хорошо будет, если заболеть у него. Костю, повтори мне это сам. Приподнимитесь потом, когда громко сперва. Солдат. Знай напевно. Приподнимитесь. Уже в обіймах смерті він. А як? Кимсь убитий чи умер від слабості? Старому умерти невеликі трудності. А може він умер від того за мною? Те ж... Лише в такому разі я винен. Те ще ж і віку надто був похилого. Нещасний. Людина творча, коли вона шукає, то це не є, так би мовити, радість. Радість вже, коли ти знайшов є якийсь результат. І коли ти знаходиш, тоді це є радість. Режиссера спектакля, практически, когда он поставил спектакль, это уже ребенок, который родился, и он как бы без тебя существует. И он начинает жить своей жизнью. Мне кажется, он как вот крупный художник умеет
на все это посмотреть с какого-то другого измерения, сверху. Здесь уже мы соприкасаемся с понятием вечности.